Зараз на лаві підсудних юнак, якого підозрюють у вбивстві мукачівця Сергія Спачинського. Трагедія сталася 25 лютого на місцевій АЗС. Слідчий та прокурор подали клопотання, щоб продовжити термін тримання під вартою підозрюваному строком на 60 діб. Особа підозрюється за вчинення особливо тяжкого злочину, перебуваючи на випробувальному та будучи засудженою за тяжкий злочин, пов'язаний з незаконним обігом вогнепальної зброї. Держава, суд, правосуддя дали йому шанс, але на даний момент він підозрюється в чині ще одного злочину, на цей раз використовував особливо тяжкого, в якому він підозрюється, вчинений групою осіб за попередньою змовою. На даний момент спілкування цих осіб, в тому числі за допомогою технічних засобів, є недоцільно. Якщо він буде перебувати на іншому запобіжному заході, наприклад, на домашньому арешті, він спокійно зможе за допомогою технічних засобів спілкуватися як мінімум з одним із підозрюваних скандалів, які перебувають в міжнародному арешті. Сторона захисту підозрюваного клопотала щодо зміни запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт із застосуванням електронного пристрою. На думку сторони захисту, з тих матеріалів, що вбачається, надані до клопотання, достатніх доказів не існує на даний момент. А на даний час я вважаю, що мій підзахисник вже досить довгий період часу перебуває під вартою. І, в принципі, так, ці експертизи він так само міг сидіти і чекати вдома під домашнім арештом. Підозрюваний згідний віддати свій закордонний паспорт правоохоронним органам та обмежитись у спілкуванні з колом осіб, які проходять у цій справі. Щоб уникнути тих ризиків, які переживає сторона обвинувачення, що він може десь зникнути за кордон, у нас є механізми, які це можуть убезпечити від цього. Тобто, можливо, здати паспорт, можливо, зобов'язати утримуватися від спілкування з певними особами. Суддя вислухала обидві сторони, вивчила письмові докази і ухвалила рішення. Клопотання старшого слідчого СВ Мукачівського ВПГУ Закарпатської області Лазурка в кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР за номером 120-190-740-452 від 25 лютого 2019 року про продовження строку тримання під вартою Данашовського задовольнити. Продовжити підозрюваному Данашовському Генріху Юрійовичу 19.11.1997 року народження строк тримання під вартою без визначення розміру застави до 6 вересня 2019 року включно. Наразі ж триває досудове слідство.